До речі, поки ми працюємо в офіційній студії новин, в іншій студії 9-го каналу коїться щось незвичне. Я чую співи та звуки гітари. Відкрию секрет, готується новий проєкт. Як на мене, дуже симпатичний і добрий. Робочу назву точно не скажу, щось на кшталт «Прокинься та співай». Поки що не знаю і виконавців. Можу тільки сказати, що проєкт щоденний, точніше щоранковий, і він точно підніматиме вам настрій. А когось, можливо, надихне і вивчати інші мови, зокрема англійську. Здається, я надміру вас заінтригував, більше не буду. Дочекаємось більш детальної інформації. Як холодно без тебе, сукно, як йому співаєш? Заплакані бій.